Це репетиція в малій залі. Актори працюють над новою постановкою. Вистава матиме назву «Місто, в якому можливо все». За п'єсою Олега Єлшина «Будні Акона Пакауерро». За сценарієм події розгортаються в маленькому іспанському місті. Влада на прилеглій території вирішила збудувати в'язницю, розповідає режисер Дмитро Гусаков. Кількість ув'язнених дорівнює кількості населення нашого міста. І все це в безпосередній близькості до Акона Пакауерро. За задумом автора, каже режисер, містяни проти побудови тюрми. Стати на захист свого міста їх закликає мер. Повинні бути присутні телебачення, радіо, преса, скликання громадян. Вийти на сполох. Головний режисер облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Дмитро Гусаков вважає, п'єса актуальна в наш час. Дуже незвична та цікава річ, яка, в принципі, в якій можна віднайти якісь, скажімо так, алюзії на нашу політичну ситуацію минулу і сьогодення. Там багато перипетий, там вона спочатку вони хочуть, щоб тюрма не була збудована, потім вони в наступній частині хочуть, щоб вона була збудована, бо це робочі місця, а потім, коли вона таки збудована, немає кому кого саджати. Це йде конкретне відмивання грошей, мені здається. Розумієте, для того, щоб списати, наприклад, гроші, вони придумують такі різні речі. Цей сарказм, який буде звучати з уст мера і так само замісників, він підказує те, що це так воно і є. Що так воно і є, ці люди, які зараз при владі. А що ми бачимо? От взяти нашу верхушку, там все теж. Все це відбувається зараз. Головний режисер театру Дмитро Гусаков додає, з пом'якшенням карантину в театрі сподівається, що слідом за відновленням репетицій до театру піде глядач. Є постанова Кабінету міністрів, що до 50 чоловік можна збиратися, театри та інші концертні установи можуть працювати. І зараз ми працюємо над самою постановкою. Коли будуть подальшому зменшені якісь карантинні заходи, то ми вже будемо розглядати в подальшому, коли ми можемо її показати. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.